У спорткомплексі «Краян» відбулася довгоочікувана для дитячих команд Одеси подія. Чемпіони та призери першості міста серед юнаків, їхні тренери, а також на кращі гравці сезону отримали завойовані нагороди. Юних героїв нагороджували капітан чорноморця Сергій Політила, ветеран одеського футболу Володимир Мусалітін, Ігор Наконечний, Ілля Цимбалар та легендарний голкіпер, нинішній президент Федерації футболу міста Віктор Гришко. Сьогодні праздник, ми дітей поздравили, ми побачили їх очі. Такими глазами прийшли ми їх, і батьки, і тренерів поблагодарили. Я сподіваюся, що Федерація міста Одеса нікого не забула. Є досягнення, все-таки тут не можна говорити про плохому. Є досягнення, і наші команди займають хороші місця на чемпіонаті України. Як повідомив агентство «Одесаспорт», головний організатор події Сергій Іріченко, це свято не було б таким яскравим, якби не Віктор Гришко. Директор СК «Краян» Вікторія Побільська, генеральний директор торгівельної марки «Золота арка» Олександр Клочко та генеральний директор «Юнілемон Груп» Віталій Зволимбовський. Жив той, хто живе не просто там текущим моментом, але й думає про майбутнє. І дійсно щасливий той, хто вкладає, скажімо так, частину життя, вкладывает в то будущее, которое есть. А именно это дети. То есть мы все здесь живем, то есть мы служим жизни. О детях нужно думать, особенно в это там нелегкое время. Учить их целеустремленности, мужественности, там, решительности к действиям и там ответственности. Действительно, спорт, а именно футбол, он помогает развивать эти качества. Я думаю, что это должна быть программа, в которой должны участвовать не только те люди, которые любят футбол и которые именно отдают свою душу этому делу. У нас раньше было детских клубов 16. Осталось очень мало. Даже не хочу называть цифры. И мы же хотим развивать футбол. Мы же хотим, чтобы наши любимые команды «Черноморец» приходили достойные конкуренты этим ребятам, которые сейчас находятся в этой команде. А для этого нужно создавать поля, нужно делать площадки. За розвиток футболу в регіоні також було відмічено тренерів Віктора Сахно, Олександра Спіцина, Віталія Павлова, Олександра Єрмакова, Андрія Чернишова, Сергія Малюту, Олександра Володимирова та Олександра Єфімова.